тропічної ялинки бенгальськими вогнями, першими бризгами шампанського іде до нас 2016 рік. З легким тупотінням попід вікнами, колядою «Нова радість стала» іде до нас Різдво Христове. Від імені педагогічного колективу, дирекції Червоненського вищого професійного училища хочу привітати усю Золочівщину, наших учнів хороших, їх батьків, їхні родини з 2016 роком і Різдвом Христовим. Зичу вам усім всіляких гараздів, здійснення ваших найзаповітніших мрій і бажань, добра, достатку, а найголовніше, щоб все це збулося, зичу вам миру, мирного неба, безхмарного. Зичу всім родинам, у кого сини, батьки, брати зараз перебувають в зоні АТО, щоб вони живі, неушкоджені, здорові повернулися додому. Щоб закінчилася ця війна і ми всі усміхнені, радісні вступили в 2016 рік. Нехай новонароджений Ісус принесе в кожну родину достаток. Нехай сміються діти, радіють старші. Нехай вогні ялинки будуть для вас радістю. Нехай все, що ви собі бажаєте, збудеться. І хай на нашій українській землі буде мир, радість, спокій і достаток. Всього вам доброго у 2016 році!